Навчитися розширювати кордони та мислити об'ємно дніпропетровцям запропонували студенти-архітектори. Для того, щоб побачити представлені роботи, потрібно зазирнути у куб. Першокурсник Костянтин, автор експозиції «Не створюй собі кумира», розповідає, ідею шукав довго, та муза завітала до нього під час перегляду новин. Надихнув хлопця так званий ленінопад. Якщо подивитися внутрі кубика, то можна побачити п'єдестал, який представлений в виді куба, і з допомогою світла він розрушається. Я так хотів показати тим, як що потрібно розрушати ідеологію ідола. Із півсотні робіт організатори відібрали 24 і виставили на розсуд городян у одному з торговельних центрів міста. Відвідувачів запрошують роздивлятися роботи та голосувати за ті, що сподобалися найбільше. Паралельно із городянами оцінюватиме й кваліфіковане журі. Журі буде засідати 29 мая. І з учетом мнення журі вибирати лучшу, яка буде реалізована у нас в місті як арт-об'єкт. І виявляти мисль автора буде сонечко. Хотілося б цією виставкою звернути увагу не тільки авторів, що коли вони роблять роботи, знає тему, вони задумуються над цим, але й звичайних прохожих, щоб вони теж остановились і, може, вибрали для себе якусь роль. Відвідувачам ідея сподобалась, та побачити творчий задум авторів із першого разу змогли не всі. Отлично, так я нічого не бачу. Да. Я свічу. Я ж не знаю. А, во, вижу тебе. Здорово, да. О, мені дуже 23 і 18 номер понравились. Да. Вроде как бы обычное стекло, вроде как бы и необычное стекло. Побачити світ у кубі дніпропетровці зможуть до 31 травня. Олена Литвиненко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.